Ворог на цьому грає. Ми не маємо дозволити ворогу забирати в нас частину нашого життя. Перше, що кидається в очі, це херсонський запал, загалом український запал. Тобто є така жага дій, бажання повернутися не тільки в місце, де вони знаходилися, в Херсон, а в той час, де вони знаходилися. Це значить, що ми отримали такий іміджевий потенціал. Сьогодні бізнес відкриється, туди прилетить російський снаряд і все. Ця ситуація – це такий шанс для якихось кардинальних змін. Зараз саме час для планування. Якщо місто буде виглядати живим, то туди буде приємно вже повертатися. Всім привіт! Ми продовжуємо наші дискусії або обговорення теми відновлення Херсона, Херсонської області з людьми, які безпосередньо приймають участь в активному житті Херсона, Херсонської області. Сьогодні ми будемо говорити з Миколою Гоменюком, відомим соціологом Херсона, Херсонського, взагалі України. Микола взагалі як людина, оркестр, він і соціолог, і викладач Херсонському державному університеті, і він представляє громадську організацію, ще грає на гітарі, і не тільки, і пише, що ти пишеш, пісні. Ну, це так, як додаток. Насправді, дуже важливо говорити, коли ми говоримо про відновлення, говорити фактами або цифрами. І от соціологія, мені здається, може дати відповідь на важливі моменти, звідки починати або де ми є наразі. Я знаю, що ти вже приймав участь у багатьох дослідженнях, які проводились і під час окупації Херсона, Херсонської області, і вже після деокупації приймав участь в розробці питань різних, які направлені, в тому числі на відновлення. І от давай почнемо з того, що ти побачив, що говорять люди, чи готові вони повертатися у Херсон, зокрема, і чи є, можливо, ти знаєш, якесь у них є бачення того, як би вони хотіли бачити, можливо, Херсон під час відновлення та розбудови? Дякую за представлення. Так, я і представники моєї команди дійсно брали участь в дослідженнях, проводили їх, організовували і під час окупації. От зараз декілька триває проєктів. Перше, що кидається в очі, то це цей херсонський запал, загалом український запал по відношенню до відновлення. Тобто є така жага дій, хочеться людям щось робити, хочеться змінювати ситуацію, попри те, що всі знаходяться в тумані війни. Тобто про щось прогнозувати далі ніж на один день досить важко, але це не заважає людям мріяти і вже щось робити, власне. І оцей оптимізм, він як з одного боку і дивує, з іншого боку він заряджає, дає натхнення для власної роботи. Щодо планів до повернення, звісно, про це багато говорять, і про це ми запитували в своїх опитуваннях, і тут теж якби послідковується певний оптимізм. З одного боку, люди активно декларують свою налаштованість щодо повернення, щодо своєї роботи по розбудові Херсону та Херсонської області. Багато хто має і конкретні проекти, а ще більше готові долучитися до різних акцій різного масштабу, від озеленення, там, закінчуючи там роботою на будівництві. З іншого боку, ну, треба розуміти, що такі оцінки, такі відповіді, вони здебільшого, ну, в великій мірі вони емоційні, так, і відзеркалюють не реальну поведінку, не реальні плани, а скоріше таку ностальгію, бажання повернутися не тільки в місце, де вони знаходилися, в Херсон, а в той час, де вони знаходилися. Багато хто, я думаю, хоч і
тримає, що називається, руку на пульсі, весь час переписується, розмовляє з родичами, знайомими з Херсону, але все ж таки не до кінця усвідомлює, що відбувається в нашому місті і в нашій країні. І я от був на одному заході, де морфи проводили з Києва, і ми говорили про те, що дійсно соціологія така оптимістична, що там більше 90% декларує по Україні взагалі плани на повернення в Україну, але демографи кажуть, що от подивіться на випадок, на кейс з Югославії. Там теж в свій час декларували те, що повернуться там, майже всі, але повернулося, там, не пам'ятаю точно цифри, 30%, здається. Тобто, ну, ми не Югославія, все ж таки, у нас інший кейс. І я був би в таких прогнозах більш стриманий і думаю, що якщо повернеться наше місто половина тих, хто виїхала до інших міст України або за кордон, то це буде таким успіхом. Але з іншого боку, ми маємо розуміти, що населення Херсонської області, зокрема з тих населених пунктів, які зазнали серйозних ушкоджень в сільських місцевості, вони вже зараз, багато хто з них приїхав до Херсону, тобто порівняно з Олександрівкою чи, там, чи з Високопіллям, умови чи Бориславом Козацьким, умови життя в Херсоні все ж таки краще, і там режим обстрілів не такий, такий нищівний, як там, наприклад. Ну от так, навіть та ж сама зруйнована посад Покровське, так, і Олександрівська, от, ну, ми тоді спілкувалися, що з місцевою владою і з активістами, вони кажуть, що багато хто повертається, навіть не дивлячись на те, що зруйновані будинки, і вони готові все одно повертатися і жити, ну, як є. Ну, зараз тепло, в принципі, ще більш-менш, я розумію, якось, ну, можна там ну, знаходитися в зруйнованих будівлях або там на подвір'я, і от як ти розповідав, здається, що там же ж треба вже щось садити або там копати, там ту ж саму там картоплю чи висаджувати, навіть якщо будинок зруйнований, все одно люди повертаються навіть заради свого господарства, яке там ще залишається. Але з іншого боку, ти теж про це проговорив, що деякі експерти кажуть, хоч і статистика показує, ну, дослідження, результати дослідження, що великий відсоток людей, як ти кажеш, 90%, хтось там ще більше каже, що вони готові повернутися, але фактично, коли дійде, це все тільки, ну, вони декларують готовність повернутися, але фактично все буде не так райдужно і весело, як це зараз люди кажуть. Як ти вважаєш, що може вплинути, що необхідно зробити, можливо, владі, можливо, там бізнесу, або там і громадським організаціям та іншим стейкхолдерам, щоб все ж таки цей відсоток збільшити, відсоток тих, хто реально повернеться в там Херсон, Херсонську область, можливо, найближчим, чи в середній, чи в довгій перспективі? Ну, на це питання є багато відповідей, точніше, багато моделей відбудови. Ну, от одна з них. І всі вони достатньо контроверсійні. Одна з них. От не забуваємо, що війна – це не тільки жах, це не тільки руйнування, це не тільки смерть, це і можливість переформатування. Ось що я маю маю на увазі. Ну, по-перше, от Херсон отримав певний іміджевий ресурс на світовій мапі. Тобто Херсон став помітним. Він довгий час був в новинах, і, на жаль, і зараз з новин нікуди не дівається. І про Херсон дізналися там мільйони людей, які нічого не підозрювали про існування нашого міста. От. Це значить, що ми отримали такий іміджевий потенціал, що це може якби спонукати людей, які навіть не зв'язані з Херсоном, ну, принаймні на якийсь час поїхати, взяти участь у його відбудові, якісь проекти реалізувати, тобто собі отримати в своє CV, своє портфоліо, запис, що щось було зроблено в Херсоні. Це певний ресурс, яким ми можемо скористатися. Ну от, як з гуманітаркою, всі
А як тільки звільнили Херсон, мабуть, в Херсоні були всі. Зараз Херсон приїхати, це як собі, от ти кажеш, CV поставити, галочку, що Херсон це такий, як близький схід, приїхати, екстрим, тут обстріли, тут людям зробити добро і поїхати. Ну, це так мейнстрімно зараз. Ну, цей мейнстрім можна продовжити, тільки вже не за рахунок того, що цей мейнстрім за рахунок екстриму, а за рахунок того, що щось відбувається, щось таке, якісь позитивні зміни. Відповідно, яка контроверсійність, я вбачаю, що з одного боку є люди, які позбавлені, які позбавились житла, яким треба дуже швидко отримати дах над головою, навіть може він не дуже якісний, але дах – це якби і наслідки підтоплення, і наслідки обстрілів, і так далі. І якби зрозумілим є рух щодо того, щоб швидко ці наслідки ліквідувати. З іншого боку, ця ситуація – це такий шанс для якихось кардинальних змін містобудівного характеру, архітектонічного характеру, щось може в місті з'явитися щось незвичайне, якісь незвичайні квартали, так, з якогось не модульного житла, а якісь там, це називається semi-detached apartments, як це, не можу пригадати. Ну, як, це, як англійською звучить? Semi-detached apartments, це такі, типу, ну, типу, котеджне житло, де там, та я якесь слово забув, просто як називається, де в одному будинку живе там дві сім'ї, там, з одного боку. Тобто, такі котеджі, замість гуртожитків, замість модульного житла можна будувати оці от котеджні райони, котеджні мікрорайони, так, і це якби змінює архітектонічну структуру міста, і це може бути привабливим магнітом для того, щоб люди поверталися або нові приїжджали. Але це час, це довготривалі інвестиційні проекти, це і довгі гроші, так скажімо так, це треба трохи почекати. Але і от що робити? Відновлювати на швидкоруч, але одразу, чи може почекати, потерпіти, якось вирішити інше питання і потім змінити обличчя міста за рахунок цих нових проєктів. Бо є ризик, що тимчасове житло стане постійним житлом просто. І так само, як з хрущовками. Це аксіома, так, немає нічого більш тривалішого, ніж тимчасове. І так воно спрацює. І чи зможемо ми ось тут зорієнтуватися, зацікавити інвесторів, зацікавити там потенційних мешканців, а хто ці можуть потенційні мешканці, тут вже можемо дивитися і думати про економічне майбутнє нашого міста. Також саме сільської місцевості, ну, без популярних рішень, ну, важко тут обійтися, для того, якщо тут думати про майбутнє, так? Ця війна вже змінила географію, в сенсі географію населення нашої області. Тобто ті села, які були безперспективними ще до війни, вони, особливо ті, які зазнали значних ушкоджень, вони приречені вже остаточно на вимирання. Але з іншого боку, там живуть люди, вони повертаються, в них там городи, паї, в когось житло зберіглося. Хай там нема світла, нема там якихось базових речей для виживання, але все одно люди йдуть. І що ми можемо? Заборонити їм? Тут треба знаходити якусь, ну, можна золоту середину, якесь комплексне вирішення цих проблем. Тобто я вважаю, що тут з одного боку і непопулярні рішення, з іншого боку це непопулярне рішення може призвести до зміни географії населення, до зміни географії населених пунктів і зробити цю географію більш зручною, тобто відмовитися від географії соціалістичної, радянського періоду, бо ця географія, теперішня географія населених пунктів, вона була створена в умовах соціалістичної економіки, колективного господарства і так далі. Зараз інше господарювання, зараз, ну, багато людей в сільській місцевості ще до війни було, умовно кажучи, зайвими. Це означає,
означає, що тепер переформатування, це означає оці от переселення народів вже всередині нашого регіону, там в широкому сенсі півдня України та взагалі України разом. Тобто це намагає комплексних рішень, комплексних проєктів, інколи радикальних, інколи навіть з елементами непопулярних рішень. Чи готова і влада, і громадськість, і інвестори от взяти участь в таких от мегапроектах? Я не знаю. Ну, у мене теж великий скепсис з цього приводу, беручи до уваги, що якщо дивитись на ту ситуацію, яка зараз відбувається, і у сфері влади багато корупційних скандалів, і чи готові люди і так вже виснажені цією активною фазою великої війни, і якось не дуже перспективні у багатьох людей ще якісь от там бачення в майбутнє, а тут ще от такі радикальні речі, мені здається, взагалі можуть людей просто може бути не сприйняте. Але це питання комунікації. А у нас, на жаль, як показує практика, комунікація влади і громадськості поки що бажає, залишається бажати кращого. І тут що може зробити влада зі своєї сторони, як ти вважаєш, що вона може зробити, щоб підготувати, можливо, якось там ці плани, залучати людей до цього процесу? І людей, зокрема фахівців, зокрема місцевого рівня, і людей з баченням із-за кордону, з інших регіонів. Тобто такі от багатофункціональні різноманітні команди тут могли б щось напрацювати. Але це я говорив про далеку перспективу, післявоєнну. І зараз це теж, мені здається, що багато що робиться занадто швидко, знову таки, я розумію цю енергію, це бажання щось робити вже зараз, але це бажання інколи не буває не зовсім доречне, так? Відповідно, я зараз говорю про те, що про плани повоєнні після нашої перемоги, щоб ми не втрачали цей час для того, щоб там в день перемоги ми сказали, все, починаємо, да? А для того, що починаємо не з чистого аркушу паперу, а починаємо вже з проекту, тобто починаємо вже з фізичних якихось дій. Тобто це зараз час для проєктування, для інтелектуальної роботи, для розробки, так? А не для якихось конкретних фізичних дій. Хоча фізична дія якогось локального характеру, якісь мікроініціатив, звичайно, вона треба, щоб люди не страждали зрештою. Тобто зараз саме час для планування. А для планування, щоб потім, коли прийде час, бац, у нас вже є план, а залишилось тільки кошти на реалізацію цього плану. Так, я думаю, що це якраз в цьому сенсі золотий час. Да? До нас є прикута увага, ми можемо собі таку розкіш залучити фахівців будь-якого рівня, навіть про яких ми навіть і не мріяли. Випадок з Харковим, який залучили Нормана Фостера як одного з розробників генерального плану міста. Чи мріяв про це Харків там до війни? Звичайно, навіть таких планів не було, а зараз все бюро Фостера працює на Харків. Так само ми можемо знайти свого Фостера для Херсона, і він може зробити на громадських засадах. Або за кошти донорів, які і так фінансують, в принципі, більшість всього, майже все, що у нас зараз ми можемо собі дозволити. От якщо говорити якраз про донорів і про громадські організації, благодійні фонди, скажімо, організації громадянського суспільства, що вони можуть зробити на цьому етапі? Давай не будемо говорити з тобою про гуманітарку, це зрозуміло. Зараз гуманітарка, вона всюди, і вже всі кажуть, що час прийшов до програми розвитку, хоча у нас ще досі відбувається активна фаза війни, Херсон досі під обстрілом, не тільки Херсон, все правобережжя Херсонщини. Але що можуть зробити громадські організації вже зараз в контексті не гуманітарної програми, а в контексті вже розвитку і відбудови? Щоб впадає на думку, то підтримувати інтерес до нашого міста, до нашого регіону.
принципі, громадська організація – це така високомобільна верства населення, яка їздить по всьому світу, проводить лекції, презентації, реалізує проекти іміджові регіонального характеру. І, в принципі, я цим займаюсь активно. Тобто підтримка уваги, да, ззовні до нашого міста. По-друге, є організації, які займаються там урбаністикою, так? Вони можуть представляти інтереси громади там, на глобальному рівні, так? Залучати потенційних урбаністів з інших країн, архітекторів, діячів культури до діяльності, пов'язаної з нашим містом, нашим регіоном. Тобто виконувати такі функції народної дипломатії, не бачу зараз жодних перешкод, і багато хто цим займається. Тобто ця робота і зараз триває, і на перспективу буде чим займатися. Потім багато є організацій, які виконують фактично функції сінктенків, так, це ті організації, які проводять дослідження і пропонують варіанти вирішення тих чи інших проблем. Серед них багато, між іншим, освітян, науковців. Це теж якби наявність такої альтернативної програми розвитку з їх боку. Це теж якби цікаво, і якби влада прислухалася до таких організацій, до таких сімтентів, оскільки вона сама своїх не має, між іншим. Може є, але вони не дуже помітні зараз, або може вони знаходяться в якомусь замороженому стані, там через відомі обставини. Так. Ти коли кажеш, вибач, про владу, ти маєш на увазі центральну, чи на локальному рівні, чи всю вертикаль влади? Бо, як показує практика, ну і ті ж самі дослідження, от що нещодавно, яке проводилося, так, що до у нас безпосередньо до обласної міської влади рівень довіри дуже низький. Можливо, для громад, де влада була обрана населенням, потім вони були призначені як військова адміністрація, там можливо рівень довіри все ж таки більше, бо представники влади вони є і були і представниками громади обраними, і далі, можливо, будуть залишатися в цій громаді, розуміють. То яку саме рівень влади ти маєш на увазі? Ну, ми говоримо про Херсон та Херсонщину, відповідно, я говорю про Херсонщину. Я не знаю, може це просто не обізнаність елементарна, але я не знаю жодного сімтенку, пов'язаного з обласною адміністрацією військовою, там, чи з міською, чи є там такі сімтенки. Чи немає, ну якби я це не звинувачення, зрозуміло, що зараз, і крім того, щоб думати, вистачає роботи і для рук, так в цьому сенсі, якби громадські організації можуть підставити плече в цій роботі і виконувати функції таких регіональних сімтенків в колаборації з органами влади. От. А бізнес? Що може зробити бізнес? Хоча от теж на бізнес дуже велике навантаження, це зрозуміло, багато що було зруйновано. На жаль, дуже багато хто великих компаній переїхав з Херсонської області і вже закріпилися взагалі в інших районах і регіонах України, хтось за межі України виїхав. Ну от і залишається поки що у нас тільки такий, мабуть, малий бізнес. Ну ми бачимо, що десь там кафе працює, десь магазинчики працюють. Не знаю, чи проводив, чи вже якісь дослідження з цього приводу. Може є якісь там цифри, чи бачення бізнесу. От це складне взагалі питання, бо без бізнесу, відповідно, немає розвитку. Ну я можу говорити не про економічні аспекти бізнесу, а скоріше про соціальні аспекти. Коли люди говорять про плани з повернення, то вони хочуть повернутися, таке зрозуміле людське бажання, в місто, де дитині є куди піти, в який гурток, ну я вже не кажу про школи та дитячий садок, де можна провести вільний час. Тобто була якась, було якесь культурне життя, якесь соціальне життя, і
ці послуги, тобто зробити Херсон знову таки містом в сенсі надання чинчих послуг, може якраз малий бізнес. Він це зробить швидко дуже. Перш ніж там держава там організує якусь там державну секцію кораблебудування, там затвердить там якісь плани, там знайде вчителів, майстрів, то бізнес може це, звичайно, за гроші, да, але це може і за якісь грантові кошти зробити. Да. Мені здається, що це такий бізнес, малий та середній бізнес, міг би розкрити вітрини, ну, тут тупо, так би, по зовнішньому вигляду, да? Тут уявіть собі місто з порожніми вітринами, так? Ну, якби зовні вже непривабливе. Розкрити вітрини, поставити туди манекени, одягнути їх в одяг, це створює, ну, візуальну, да? Візуальний образ міста. І місто, яке має живий вигляд, а весь час йдуть репортажі, да, з міста, фотографії, так, в телеграм-каналах. Якщо місто буде виглядати живим, то туди буде приємніше повертатися, зрештою, щоб піти в магазин, десь отягнутися, щось смачненьке, купити смачненьке. Відповідно, тут я бачу цей напрямок, який без бізнесу не підняти. Ну так, ну і головне, щоб нарешті можна було, щоб відігнали, ну, якомога бажано до кордонів 91-го року, бо поки йде постійні обстріли міста і ну, всієї області, про, мабуть, відновлення дуже важко говорити. Ну, тільки ми і можемо говорити, планувати, але фактично щось робити. Сьогодні бізнес відкриється, туди прилетить російський снаряд і все. І, мабуть, ці ризики зараз для бізнесу надто великі, та як, в принципі, для всіх повернення з дітьми, куди повертатися, якщо поки що немає шкіл відкритих, садочків, вони зруйновані, і все тягне один за собою, все так от перемішано, тягне одне за іншим, що не знаєш, з чого починати. Як ти думаєш, з чого можна почати? О, звісно, те, що я говорив про плани, це плани після перемоги. Звичайно, про які магазини, про які можна говорити зараз. З чого можна починати? Ну, ось перше, що спадає на думку, це якісь культурні проекти разові, да, такі інтервенції, так, такі нетривалі повернення, нетривалі запрошення, нетривалі візити, щоб показати, що місто живе. Там, це можна робити і в безпечних умовах, в місті не так багато, але є безпечні локації, там, в укриттях і так далі. Тим більше, що якщо є бажання там гостей це зробити, вони це вже і так роблять, це треба продовжувати, показувати, що місто живе. Щодо бізнесу, ну, не знаю, що додати, тільки знімаю шляпу перед тим бізнесом, який зараз працює в місті і надає там мінімальні можливості для людей. Щодо роботи, інформаційної роботи, так, така у нас інформаційна сфера, вона, бачите, навколо телеграм-каналів. В цьому є і певні переваги, і певні недоліки. Так, дійсно, телеграм-канали оперативно працюють, але там не буду перераховувати там топ 10 головних телеграм-каналів, але невідомо навіть хто в них власник, хто їх там модерує. Так, тобто ми багато чому полягаємося на дуже сумнівні джерела. Тобто, і мені здається, що інформаційна сфера у нас достатньо стихійна. І те, що там достатньо ми фіксуємо низький рівень недовіри до місцевих адміністрацій військових, це через те, що вони погано працюють, те, що вони погано працюють в інформаційній сфері зокрема. Ну і слабка комунікація. Ну, власне, про це є мова, да, що слабка комунікація. Бо є інколи подача якоїсь інформації, але коли доходить до комунікації, вона може трошки. Люди судять по діяльності
по подіях в місті через соціальні мережі, а задача яких підтримувати інтерес, а інтерес підтримується в основному за рахунок негативу. Так працюють будь-які медіа, не тільки телеграм-канали, будь-які. Тобто цей контекст затребуваний негативного характеру, на жаль. Основні телеграм-канали, вони надають в основному контент, де що вибухнуло, де що затопило, де якісь негаразди. Ну і складається враження, що тільки це і відбувається в Херсоні, що він взагалі повністю там зруйнований, або по селах так само, там приліт, там кабами відбуваються обстріли. І, ну, тобто говорять, ну що зазвичай люди люблять теж читати, так, от такий от хорор якийсь. І всі такі, ой, як це погано, якщо з'їздити в село, я не кажу, що все добре, а я просто кажу теж про викривлення інформації, що насправді, ну так, обстріли відбуваються, так, люди гинуть через них, тим не менш продовжується життя. І навіть проводяться якісь заходи, культурні заходи. І бізнес працює, і люди ходять на роботу, але це все небезпечно. Тим не менш, місто живе. І от те, що ти кажеш, щоб інтервенції ці, ну, приїзди, так, показати, що місто живе. От, до речі, тому я і запрошую теж людей приїхати в Херсон, подивитися, як він живе. Що це не тільки прильот, прильот, прильот. Я навіть придумав такий термін. У мене два варіанти, не знаю, який використовувати. Перший термін – це концентрована реальність. Цей термін описує інформаційний простір Херсону. Концентрована реальність або, як мені запропонував мій колега з Німеччини, це ZIP-реальність. Тобто, якщо ми дивимося телеграм-канал, то ми отримуємо постійну лінійку якихось негараздів, вибухів, смертей, поранень і так далі. І у стороннього спостерігача, зокрема там херсонця, який виїхав там за кордон, у нього складається враження, що це безперервне бомбардування міста. Але якби ми запитали мене, от як виглядає, часто так запитують мене, як виглядає Херсон зараз? Я кажу, то отак от і виглядає. Ну так сидять двоє людей на стільцях, такий самий стіл стоїть, так само, таке саме зелене листя. У дворі там сидять, да, багато поверхівки і продовжують, ну і спілкуються. Так, сидять, спілкуються собі нормально. Я, звичайно, не кажу, ми всі зараз розуміємо, хто було в Херсоні, що там відбувається, але те, що дають телеграм-канали, це ZIP-реальність, концентрована реальність. І стається вкладення, що це, що Херсон – це передова. Ну, звісно, це передова з точки зору географії, розташування противника, ворога на тому березі Дніпра. Але не забуваємо, що треба все розбавляти хвилинами і годинами, а інколи і добами, днями спокою, таке теж буває. І оці от проміжки часу ми можемо заповнювати якимись позитивними емоціями. Зрештою, от я колись ще в минулому році прогулювався по місту і там з одним говорив моїм колегою, він говорив про те, що я там ділився своїми якимись там смутними думками, він каже: Микола, ворог на цьому грає, ми не маємо дозволити ворогу забирати в нас частину нашого життя. А зокрема, пов'язано з якимись позитивними емоціями, з якимось розвитком, там, з якимись здобуттями і так далі. Це буде частиною нашого спротиву, не дати ворогу вкрасти наше життя. Тому що ми не можемо поставити життя на паузу. Ми живемо, наші організми зношуються, так, і втрачати цей дар через те, що хтось вирішив, що ми вам тут зіпсуємо країну, зіпсуємо ваше життя, зіпсуємо ваше майбутнє. Ми не можемо дати такий подарунок нашому ворогу. Чудово. Я думаю, на цьому ми сьогодні закінчимо, на цьому позитивному мисленні. І щоб не було, ми розуміємо все одно, що буде перемога за нами. І багато хто дійсно, як ти кажеш, поставив життя на паузу і живе очікуваннями. А особливо, коли підіграють це очікування різні, умовно, експерти, які розповідають, що от ще трошки-трошки і вже там активна фаза спаде, чи ще трошки їх там відгонять ще подалі. І люди от
чекають, а потім провалюються в цю безодню негативних якихось емоцій, вже там вигорають і таке інше. Як би складно не було, потрібно все ж таки жити сьогоднішнім днем і розуміти, що життя зараз відбувається. І ми прекрасно розуміємо, що прилетіти може будь-куди. І сюди, де ми зараз сидимо з тобою, розмовляємо. Це, ну, як тут вже як складено життям, я не знаю, там всесвітом. Тому наша задача робити те, що ми можемо найкраще, і не дивлячись ні на що, з розумінням того, що ми все одно переможемо рано чи пізно. От, тому дякую тобі за твій час. Ну, вам раджу подивитися наші попередні відео і зустрінемося у наступних відео.